Усім привіт! На сьогодні Електрокінго. Ось така помилка на приборці. Ось цей от язичок нажимати і вищолкується. Буває проблема, що негерметична трубка прокручується між фітінгом і трубкою. Також тут буває. Буває також попадає водичка всередину. І також буває резинки, там є дві всередині, вони буває пускають і тиск виходить. Тут одна защолка, друга, і обережно піднімаємо кришечку, відкриваємо. Тут власник ось ці місця загерметизував, 2 роки власник покатався, все було добре, і ось після 2 років висвітилась помилка. Те, що я їй казав, у нас попала водичка. Ось, окислено. Так, якщо зняти цю платку, то там під нею резинки. Ось так от обережно зараз витягуємо. Ось. І ось тут у нас 2 резинки. Одна резинка і друга. Очистили ми тут від тої водички. Ось тут бачимо ось цей от прямий отвір, по суті, на вулицю. І саме коло нього окислилось, попала водичка. Нам треба буде загерметизувати цей отвір. Ми очистили. Там все добре. Взяв шовний герметик автомобільний. І зараз візьму трішки і хочу заклеїти цей отвір. А це місце, де було окислено, я зараз розігрію паяльник і пропаяю. Прогрів паяльником це місце. На той випадок, якщо там вже не було контакту через окислення. Кусочок ізоленти і ось цей герметик, якщо плата буде дуже близько, щоб не виліз на плату, я ось так хочу накрити.
І все, плату він не заліпить. Будемо наносити сюди. Ось на ці місця, де резинки, на самі резинки. І також на ось це герметик, щоб виключити те, що можуть ще резинки пускати. І через це може бути помилка. Наніс небагато. І тепер защолкуємо ці резинки. Защолкнув резинки. Тепер наношу трішки на резинку. На ці місця теж. На ніс. На ніс. Ще тут небагато герметику. До щелчка закрив, все, зібрали. І ще можна тако ось це місце герметиком заклеїти, через яке у нас попала водичка. Ось, трішки небагато. І зсередини прогерметизували, і звідси. Так, все, у нас защолки защолкнулись. Даємо висохнути герметику. І ставимо. Вимкнемо запалення. Чи у нас помилочка буде? Немає помилки. Хоча навіть я помилки ще не стирав. Так. Запустимо, ніби ми їдемо. У нас на паркінгу коробка. І нажимаємо на гальмо. Один раз. Два. Ось за третім разом. Ось, качав насос. Я не говорив, щоб камера записала. Ось. Тепер нажимаємо ще раз. Ось за третім разом знову він качає. Почав качати насос, і він стабільно тепер качає 755 мілібар. До цього качав 700, 710, максимум, що показувало, 725. А так в середньому 710. Зараз тепер він качає 755 стабільно мілібар. Тобто те, що ми загерметизували, дало результат. Висновок з цього всього. Те, що власнику електрокінго бажано зняти цю трубку, навіть якщо помилки немає, і загерметизувати, тому що водичка попаде, наробить біди, і можливо вже не вийде відремонтувати плату. На багатьох автомобілях так робив, все працює справно. Всім удачі, до нових відео, пока-пока!